Тільки синдикат «Артобстріл» робить зірок безплатно. 5 хвилин позору, ви вже зірка. А, не вірите? Зараз подивитесь. Дозвольте вам представити на нашу сцену головного офтальмолога, пухметолога, і він же головний продюсер нашого колективу, Євгеній Олександрович. Тут обично бурні аплодисменти. Співати не треба, тому що, як у кожної звізди, у нас є фанфонера. Ясно? Нужно только открывать ротик. Ротик открывать и вы будете. Открываете его за допомогою губ и языка. Дивіться, как роблю це я. Что, нравится? Ваші оплески? Бачиш, 2 секунди позору, а вже всі вмирають. Ну це тобі щось нагадує, га? Нічого не нагадує? А що ти так улибаєшся так? Стісняєшся? Ладно, ладно, зараз розкріпостім. Ну тобі ще повинен... Ну, треба мікрофон, правильно? У руки. Що ні? У нас надо. Зрозумів, ні? Ти любиш великий чи маленький мікрофон? Який дадуть. Ну а дівчата люблять великий чогось. Мікрофон. Дивись, ні, може він у тебе і невеликий, хоча для некоторих може і нормальний. А ну провір мікрофон, скажи в нього 1, 2, 3. Працює чи ні? 1, 2, 3. Працює? Працює. Странно, ніколи не працював, сьогодні запрацював. Слухай, наверное, в таких руках і не такі мікрофони працюють, а? Не так резко! Ти що, сервіз же дорогий? До речі, у тебе сервіз чайний чи кохвейний? Чайний. Чайний! Слухай, ніколи не кажи чайний. А знаєш чому? Не знаю. Не знаю. У чайного слівок нема. Наступного разу будеш казати кохвейний. Якщо хочеш кавовий. Поняв, тільки кохвейний з слівками завжди. А то прийдеться до сусіда йти. Ясно, ні? Бачиш, оце серце і стріла. Цей знак означає що? Не трогай руками. Це любов. Любов, правильно, одягай. Це у нас, дивись, у нас така еротична гітара, у нас навіть гриф, дивись, туди-сюди. Подобається? Да. Ти маньяк, я знав. Хуже? Тобто як? Ну, хуже. Дивись, ACDC, можеш зробити? Дивись так, та-да-да-да, і як козел, давай, 3-4. Та-да-да-да, як козел. Ваші області! Так, ще один маньяк, тебе як звуть? Андрій. Андрій, бас-гітаристом будеш. Бас-гітарист... О, у нас проблема у бас-гітариста одна тільки, дивись. У нас щось з грифом. Дивись, він дуже важкий, ти його рукою підтримуй. Отак, щоб на пів першого. Тому що, якщо на пів шостого, то афюдерзейн додому, все. На цьому у нас є перлина афюдерзейн, розумієш? Так що, якщо важко, двома руками. Дивись, на бас-гітарі граємо так. А ну, як твої губи працюють? Ваші області! Не надо. Слухайте, ви у нас будете грати на піаніно. Хорошо? Умієте, да? От, м'яке піаніно. Вам нравиться? Да. Ви перша, кому м'яке піаніно нравиться. Тільки сильно не мніть, а? Що затвердіє, то падете ногою, то б'єте. Ясно? На піаніно граємо так. Па-па-ді-па-па-па-па! Повторіть. Па-па-ді-па-па-па-па-па! У вас що-то з пам'яттю. Вам медленнее повторить? Вы любите медленно? Да. Или быстро любите? Медленно. Медленно? Вы уверены? Повторю. Пу-пу-пи-пу в пу-пу-па. Пу-пу-пи-пу в пу-пу-па. Нет, если вам в пу-пу-па не нравится, можете что-нибудь другое. А, ну хорошо. Что хорошо? Ну тогда в пу-па-пи-па-па-пу-пам. Страна в опасності, голодує, а у нього все в порядку. Добрий вечір. Я понял. Без імені, да? Безім'яний. Ви у нас будете міліцаєм. Оце вам снікерс, оце вам кепі. Слухайте мене уважно. Дивіться, фанатка на місце стала швидко. Оце, ні, спокійно, ми репетируємо тільки. Коли фанатка побіжить зірці на шиї, ви по голові кого? Тебе. Ви що, з міліції, чи що?
Задание повторю. Вы охраняете зірку. Коли фанатка біжить йому на шиї, ви по голові кого? Тебе. Шановні пані та панове, зірка всеукраїнського масштабу. Ротик відкривай! Ушел от нас впоследствии. Как исчезает поздний день. Просыпись, не забудь! Любовь уходит, спрашивай, где же Юлин спорит. Фанаты, ты чуешь?